Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Чесно кажучи, і просте, і складне питання водночас, тому що так, гра звичайно з емоціями, всі все бачили, але я б не приділяв досить так багато часу аналізу цих емоцій і аналізу тих перипетій, тому що це була перша гра і серія продовжується, тому ми хвильку пораділи, тобто вболівальникам сподобалося, що я вітаю своїх вболівальників і свою команду, але далі буде. Сьогодні коротко. А ми трішечки хотіли якось змінити наші помилки в першій половині. В першу чергу це стосується захисту і також деякі рішення у нападу. Але маємо те, що маємо. Тяжка гра. Дякую хлопцям за ці ефорти і за цей камбек. Зараз вітаю вболівальників з перемогою, але це перший шаг, перший крок, і потрібно максимально швидко відновитися і готуватися до другої гри. Ну, по-перше, як завжди, дякую, хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, нашим вболівальникам, котрі сьогодні, як ми їх і запрошували, як ми їх і просили, забили повний зал. Дуже крута атмосфера була, але баскетбол складається з 40 хвилин, і якщо після першої половини гра була зупинена, то ну, закінчена, то ми перемогли, але у другій половині допустили дуже багато помилок, і нам по четвертям 19-28 і 21-29 програли. Особливо у кінцівці, десь у нападі забивали, десь потім наприкінці десь зупинилися, почали грати такий більш стоячий баскетбол, десь потрібно, мабуть, було пару раз двинути м'яч. І ось так от допустилися дуже прикрої помилки, дуже прикрих помилок у захисті, і все. Десь потрібно всі 40 хвилин грати. 97 очок – це добре, 98 – це для нас дуже багато для нашого захисту. Ну нічого, 10 квітня потрібно перемагати і повертати серію сюди, у Дніпро. У нас нічого вибору нема, так що будемо битися і їхати туди тільки за перемогою. Мавпи шалено просто відсотком сьогодні забив, особливо у другій половині. Подивіться, 35-16 – це перша така гра їх в сезоні з таким відсотком і з такою кількістю тріочкових кидків. Звісно, ми готувалися до цього, але ж гра і гра, і забили в останній атаці, вони 3 бали, і ми програли, але ж гра складалася непогано для нас, але ми втратили концентрацію в захисті в другій половині гри, і ось результат. Це гра.